Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака в Ужгороді – це спеціалізований заклад, що містить вузькоспеціалізовані відділення. Як і вся медична система, через війну змушені адаптуватися до ситуації. Так, на час воєнного стану лікарня має статус шпиталю і працює наразі у повному обсязі. Терапевтичний профіль при завантаженні 70% може госпіталізувати вже потім тільки військових або інших людей, які мали відношення до військових дій, і хірургічний профіль 50% і більше, тільки військові. Таким чином ми маємо в арсеналі всі можливості надання невідкладної допомоги, для видання планової допомоги і, відповідно, для лікування пацієнтів, які потребують і амбулаторного лікування у сімейних лікарів. У нас поліклініка працює, багато звернень, багато переміщених осіб, які звертаються, багато людей, які втратили свої документи медичні, багато питань вирішуємо і по направленню на МСЕК. 2,5 сотні пацієнтів, а це половина завантаженості, наразі у лікарні. З них 50% – це планові хворі. Найбільше операцій пов'язані з типовими патологіями – холецистектомія, зоби, різні види ускладнень гриж, онкозахворювання кишечника, а також постійно завантажені роботою ортопедія та травматологія. В основному це оперативні втручання, тому що ці вузькоспеціалізовані відділення – це і судинна хірургія, і торакальна, і малоінвазивна хірургія, і багато інших, вони потребують якраз оперативного втручання. Неоперативні втручання, вони, як правило, лікуються в відділеннях терапевтичного профілю, теж вузькоспеціалізованих. Всі оперативні втручання, їхні супровід забезпечені за державні кошти. Маємо наркотики, маємо препарати для наркозу. На початку війни було трошки туговато, тому ми призупинили на деякий час планові операції, щоб мати запас медикаментів у випадку якихось різких бойових дій. Ну, як кажуть, нашу територію того минуло, хоча до нас прибувають потерпілі безпосередньо із зони бойових дій. Практично на місяць на паузу були поставлені усі планові госпіталізації у Закарпатті через початок бойових дій. Тому що основні фармвиробництва були зосереджені в нашій Україні в східних регіонах, східних і центральних. І це ставило під ризик взагалі можливості поставки препаратів на заклади охорони здоров'я. Це як і наркотичних, ненаркотичних анальгетиків і препаратів для введення наркозу, інших. Та? Тобто ми могли забезпечити і забезпечували ургентну невідкладну допомогу. То були ризики, що в деякий момент могли би зупинитися взагалі на будь-які оперативні, скажімо так, втручання. Але налагодилося і виробництво, і постача всіх медикаментів. Зараз постачання ліків відбувається централізовано, а також за рахунок гуманітарної місії і волонтерів. Наразі у медзакладах краю ніяких обмежень немає, каже Анатолій Пшеничний. Лікарні не перевантажені, тому усі функціонують у звичному режимі і надають медичні послуги пацієнтам незалежно від географії місця реєстрації.